Баба зараз діду тобі дасть їсти. Файно, не розтрясуйся. Янчик застиг. Ну тогда Диви, де він сидить. Де? О, диви, на. О, ти вже там Кузю. Кузінька. А тепер вже не... Без ромашку. Начекай, Ромашечко, баба зараз діду тобі дасть сіна. Несеш? Ну, неси. А Кузю. Кузю. А чекай. Ти чекаєш? На. Файно, не розтрясуйся. Так. Ой, що ти робиш? А ну, маленький, давай сюди. Ну, вона там має. Та то того не кивай мене. Та не кивай мене. А де один убив? На, та убив. На, тікай. Ой. О, ні. Ти котик буде.
Готовилося. Бери. Бери. Заходи, брат. Видиш? Такий злосний. Ну, жок, жуж. Жуж. It's a good, not a good. It's a good.
То я не знаю. А десь то й загнило, де та лапка. То хіба відкручував все. То треба відкручувати сюди ж кинув, а то відкручувати, то все треба відкручувати. То може і отак загнило? А то й не загнило. Відкручувати, то не тяжко. Треба мати що поставити. Цілий, той не обламаний. Вон той треба, ту дошку міняти.
Лей. Тут лей. Лей. Їсти? Де ми їсти зараз? Котик, не знаю, котика не буде. Ні, я його не бачу. А може? Я ні. А чекай, а де тут є? Бульйончик із нашої курочки домашньої. Ну, сідай, там де не їсти. Кузя, де? Де? Де Кузя? Янчик застиг. Є ще огірок, я забула дріпі дати. Десь є у нас. Ну, капітальний бульйон. Ну, та видиш, який домашній файний наваристий. То з курочки.
Мішаю. Ну, найся родять всякі. І колушка, і гурі сітку може бися вирити. Та пластмасова сітка? Ну, то та на огірки, а лишай, Викинь. не, бо я вон там іще лишай мамі. Ой, найбогочко, що великою. Хватить? Не відкуси.
Ну, якщо не змерзне, сальвія. Я гарку знаю. Настя, добре. Та вважай, бо тут. А покрасити, бо то той дощ зашякує, треба було пришти. Ну так, ладно, не випілявся. Давай. Там ще змістило трохи, треба було би. А не буде так. На вечір велика, а тепер показувало 20-30%, що може бути. Де одна? Отак. І он той від Олександра покаже. Вещі такі. Ну так не то може.
хочеш, можеш потримати. А ну, той стопчик. Десь держати сюди, аби це не сунув догори. А ну раз, раз. О. Також треба шурупа новенька. Що? На. Що маєш скали, де копати. Ну тоді береш шуфлю, не там слонова. А не раз долі. Держи, то що ти неправильно. Крайбо. А, вже того не буде. Воно засохне, коли засохне. Ну, ще треба тачку. Сюди. Та прибитого може не де. Лупати. Даже. Ну, то треба їм. Тридцять кіл. 60 кіл. 60 кіл, то так камня.
Сюди так. Просто аби було так. Не було. Воно зараз його як помати, то нас тут трамбує. А наші бруківку кину. Ходім капучино вип'ємо на перекур мав. Мучу. Де ти будеш? Руками ти, а? Чоботі. Так би сидів, та каву. Це не те. На вечір передай.